Нікопольщина – район, який одним з перших відчув на собі підрив росіянами дамби Каховської ГЕС. Найбільшим викликом для міста та громади стало водопостачання. Та вже минулого тижня воду в крани містян повернули, а от в районі роботи ще тривають. Детальніше про оперативну ситуацію на Нікопольщині поговоримо з Євгеном Євтушенком, головою Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Вас. Пане Євгене, ну от все-таки проблеми з водою залишаються досі актуальними для Нікопольського району. Які от є варіанти вирішення цього питання і що вже робиться для цього? Так, ви вірно сказали, що майже з першого дня ми відчули на собі ці проблеми. І перше, це великі міста, водоканали великих міст зупинилися, бо всі водозабори працювали з Каховського водосховища. Це зупинилося і спричинило, скажімо так, велику кризу, велике соціальне напруження на території. На сьогоднішній день ви теж вірно зауважили, відновлено водопостачання міста Нікополь, відновлено водопостачання міста Покров. Але там є питання з якістю води, вона наразі є технічною. Тривають роботи з відновлення водопостачання в місті Марганець, а відповідно Марганець заживить Томаківську і Мирівську громади. На сьогоднішній день от така є ситуація. До того, як це все відновиться, люди отримують воду з пунктів видачі. На сьогодні у нас їх більше 200, конкретно 202 пункти видачі води. Це і технічна, і питна вода. Також ми співпрацюємо з благодійниками, дуже активно співпрацюємо. І тут треба відмітити, мабуть, найактивніших з них. Це Project Coop, це GEM, це World Food Program, через Співдію ми співпрацюємо, це Світ Україна Пологи, це ті фонди, які привозять бутильовану питну воду розливну, яку вони набирають в місті Запоріжжя з водоканалів, мають всі відповідні документи на неї, люди отримують цю воду. Ну, тобто разом, співпрацюючи з місцевим самоврядуванням, з обласною державною адміністрацією, з обласною радою, навіть маючи взаємодію на рівні Києва, на рівні штабу з ліквідації наслідків підриву ГЕС, ми всі разом вирішуємо це питання. Пане Євгене, ви вже зазначили, що в деякі населені пункти питну воду вже почали постачати. А скільки ще населених пунктів залишаються без питної води? Дивіться, система водопостачання району, вона є досить складною. Частина людей отримували воду безпосередньо з водопровідної мережі. Це ті люди, які, ну, умовно кажучи, отримували послугу водоканалу. Частина людей набирали цю воду і отримували її водовозами, але теж з водоканалу. Ну, тобто виділити якийсь населений пункт, який не постраждав від підриву Каховської ГЕС, або який отримує воду в звичайному режимі, такого пункту немає. Наразі весь Нікопольський район, а це на сьогоднішній день близько 220 тисяч жителів, всі вони потерпають в тій чи іншій мірі від підриву Каховської ГЕС. Сьогодні вночі росіяни знову обстрілювали Нікопольську громаду. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз в районі? Оперативна ситуація, на жаль, погіршилася. Це пов'язано, за нашою інформацією, з ротацією. Туди зайшли нові підрозділи, які, мабуть, дуже хочуть показати себе, проявити себе в боротьбі з мирними мешканцями. Почастішали обстріли як із ствольної артилерії, так з'явилися знову обстріли з використанням реактивних систем «Град» і інших реактивних систем. Безпекова ситуація наразі є напруженою. Це стосується всіх прибережних територій. П'ять громад внесено в територію активних бойових дій. Це Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська, місто Нікополь і Покровська сільська громада. От ці території наразі вони потерпають від обстрілів в тій чи іншій мірі. Найбільше на сьогоднішній день потерпає місто Нікополь. Під час вчорашнього обстрілу, наскільки я правильно зрозумів, постраждала спортивна школа. А скільки от взагалі пошкоджено в районі учбових закладів? На сьогоднішній день, відповідно до даних, які ми опрацьовуємо разом з службою з надзвичайних ситуацій, постраждало 61 навчальний об'єкт. Це школи, це спортивні школи, це всі навчальні об'єкти, які є у нас на території. Така наразі є статистика. Ну, тобто, скажімо так, росіяни не вибірково вражають наші території, і багато з вогневого враження, на жаль, приходиться саме на об'єкти соціальної інфраструктури, в тому числі навчальні заклади. А чи вдається от відновлювати навчальні заклади?
Ну, дивіться, наразі відновлення їх недоцільне, тому що можуть бути нові прильоти, і так воно стається, на жаль. Тому відновлення зараз, скажімо так, на рівні консервації об'єкту, щоб він не руйнувався від атмосферних явищ. Чому я це питаю? Тому що вже зовсім скоро 1 вересня. Як діти підуть до школи і за якою формою вони будуть навчатися в цьому навчальному році? Що стосується прибережних територій, це однозначно онлайн-навчання. Ми не можемо збирати дітей і навчати їх на територіях, де є прильоти, постійні прильоти від артилерії росіян, де є ризик атаки щохвилинно, це і вдень, і вночі відбувається. Тому це однозначно онлайн-навчання. Що стосується більш територій, які знаходяться не на березі Каховського водосховища, про це буде йти мова. І це буде, скажімо так, спільне рішення органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, батьківських комітетів та вчителів. А я знаю, що і батьки, і вчителі, скажімо так, вони вже втомилися від заочної форми навчання. Вони хочуть побачити одне одного та спілкуватися, діти хочуть спілкуватися з однокласниками. Але на сьогоднішній день небезпека є досить великою. Пане Євгене, питання бомбосховищ гостро стоїть в нашій країні. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, знову доручив перевірити всі бомбосховища. В якому стані бомбосховища в Нікопольському районі? Скажімо так, всі бомбосховища виконують свій функціонал. Туди можна зайти і перебути ракетну атаку. Що стосується поліпшення умов перебування, то безумовно є ще над цим працювати і над цим працюють. А разом з обласною військовою адміністрацією, знову ж таки з органами місцевого самоврядування, ми працюємо і намагаємось покращувати стан бомбосховищ кожного дня, щоб це було більш комфортно для людей, бо для нас ці бомбосховища є досить актуальними, на жаль. Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного вечора і ночі, і всім мешканцям Нікопольського району теж. Нагадаю, це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.